Доброго вечора, шановні глядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. І про головні події дня сьогоднішнього. Жителі Миколаївського району готові перекрити трасу державного значення. Причина – тарифи на проїзд кількох сіл до обласного центру. Миколаївцям презентували книгу про одного з перших будівельників Миколаївського морського торговельного порту. Автором книги є доглядач Народного музею історії Миколаївського морського порту Тетяна Ур'янкіна. Велике завершальне свято новорічно-різдвяного циклу «Хрещення Господнє» у народі «Водохреще». Як його відзначав Миколаїв – далі у випуску. Двоє поранених бійців та 37 обстрілів. На сході України російсько-окупаційні війська продовжують вести вогонь на всіх напрямках, провокуючи українську сторону. Обстріли ведуться зі зброї різних калібрів. Так, наприклад, Новозванівку накрили вогнем з ракетних комплексів. З мінометів окупанти обстріляли Талаківку. З гранатометів та стрілецької зброї славне Павлопіль-Гнутове, Талаківку, Новотроїцьке, Широкине, Водяне. По Новотроїцькому вогонь вів снайпер, по Широкиному – БМП противника. На Луганському напрямку з мінометів калібру 120 мм російсько-окупаційні війська обстрілювали Новоолександрівку та Троїцьке. З 82-мм мінометів – Новозванівку, з гранатометів та стрілецької зброї – Станицю Луганську та Новозванівку. По Новозванівці також вели вогонь протитанкові ракетні комплекси. На Донецькому напрямку з гранатометів та стрілецької зброї обстріляли наші позиції в районі Зайцево та Авдіївки. Загалом зафіксовано 37 обстрілів, двоє наших військових поранено. Не всім в житті дається другий шанс для виправлення своїх помилок. А громадянину Луганської області, який в 2014 році добровільно вступив в лави незаконних збройних формувань, таку можливість дали після того, як він сам зрозумів свою помилку. Програма Служби безпеки України «На тебе чекають вдома» розрахована на громадян, які необачно зробили свій вибір на користь так званих ЛДНР – незаконних республік. Перебуваючи у лавах терористів, мешканець міста Лисичанська облаштовував укріплення, займався господарською діяльністю, чергував на блокпостах. Мені давали сигарети, там, тушенку, хліб, і в моїй обов'язанності входила проверка документов и транспорта въезжающего и выезжающего с города. Побачивши мародерство, безлад та беззаконня, що коїли прихильники Новоросії, він розчарувався і залишив своїх подільників. Та, побоюючись кримінальної відповідальності, тривалий час не міг повернутися додому. Дізнавшись з мережі інтернет про програму Служби безпеки України, добровільно звернувся до правоохоронних органів. Обращаюсь к тим, хто зараз воює в ЛНР, ДНР. У кого руки не в крови, кто не совершал тяжких преступлений, сложите оружие и возвращайтесь домой, к нормальной жизни, вас ждут семьи. Наразі, визнавши свою помилку, луганчанин знаходиться вдома з родиною та допомагає слідству. Якщо у ході досудового розслідування буде встановлено, що колишній учасник незаконних збройних формувань не вчиняв тяжких злочинів, то його буде звільнено від кримінальної відповідальності. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. 20 січня в Києві відбудеться прем'єра фільму «Воїни духу». В ньому очима самих кіборгів розкривається трагедія героїчної оборони Донецького аеропорту. Для стрічки записали понад 70 інтерв'ю з захисниками. Подробиці у сюжеті наших колег з військового телебачення. З січня 2017-го у кінотеатрах країни стартує прем'єра фільму про героїчних захисників Донецького аеропорту. Фільм «Воїни духу. Історія про останні 5 днів оборони ДАБ легендарними кіборгами». Автори стрічки Анна Мартиненко та Тетяна Кулаковська розпочали зйомки ще з вересня 2014-го. Доля звела нас. Ми познайомилися спочатку з добровольцям зведеного загону повітряних сил Збройних сил України. Ми поїхали у Вінницю, познайомилися тоді ще з заступником командувача повітряних сил Грунтковським Олегом Леонідовичем. Зараз, як вам відомо, він уже генерал-майор. І домовилися про те, що ви хочете знімати про наших бійців на нулі? Ми сказали, так. Він каже, так у нас же так і є. Це ж наш зведений загін. Причому «Зеніт», да? Система оборони Донецького аеропорту. І ми почали знімати. Ми знімали по військових частинах, хлопці їхали до нас, ми їхали до хлопців.
Для фільму записали більше 70 інтерв'ю з нашими захисниками. Хронометраж стрічки – 48 хвилин. В ній очима самих кіборгів розкривається трагедія героїчної оборони Донецького аеропорту. Проте ані кадрів насилля, ані жорстокості фільм не містить. Один із головних героїв, кіборг Анатолій Свирид, впевнений, що історії героїв нашого часу повинні бачити і знати усі українці, а також пам'ятати про сім'ї тих, кого з нами вже немає через цю жорстоку війну. Нам не треба доволі часто це показувати, тому що нам це все вже на все життя. Да? З цими родинами, з цими дітьми ми будемо до останніх наших днів. Але все ж під час війни це забувати не треба, друзі. Не за те їхні батьки загинули, щоб їх так швидко забули. І гідність українця – це дуже почесно і поважно. І загинути за Україну – це дуже почесно. Тому це треба цілувати і бути українцем. Прем'єра фільму «Воїни духу» та вихід у прокат відбудеться 19 січня в муніципальних кінотеатрах України. Ця подія приурочена до річниці легендарної оборони Донецького аеропорту. Мар'яна Маркевич, Вадим Стасюк, Військове телебачення. Готуються до свята заздалегідь. В Миколаївській облдержадміністрації відбулася робоча нарада з питань проведення урочистих заходів до Дня вшанування воїнів-інтернаціоналістів. Ще майже місяць залишився до знаменної дати – Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав і річниці виведення радянських військ з Республіки Афганістан. Але підготовку вирішили розпочати вже зараз. Представники влади, громадських організацій вже затвердили план урочистостей, що відбудуться в області. Зібрались, аби уточнити організаційні моменти та розподілити обов'язки з підготовки заходів. Загалом цього року заплановано 5 основних заходів, що відбуватимуться 11, 13 та безпосередньо 15 лютого. Серед них концертна програма «Вечір зустрічі бойових друзів», меморіальний марш ветеранів та панахида у Свято-Нікольському соборі. Організацію останньої обласна громадська організація воїнів-інтернаціоналістів повністю взяла на себе. Ми це робимо самостійно, можна нікого не підключати. Ми самі договоримося о даті, приклеїти його к остальным датам, согласуем это все, сами там портреты, пригласим своих и так далее. Панихида – это чисто наше. Одним з основних проблемних запитань стало підвезення воїнів-інтернаціоналістів з районів області до Миколаєва. В минулому році, за словами Юрія Солов'я, в деяких районах з цим були значні проблеми. Доставку берет на себя руководство района, города, соответственно. Но бывало так, что, по-моему, в Вознесенском районе, если я не ошибаюсь, в прошлом году было, вызывали председателя и говорили, найдешь нам бензин, поедем, не найдешь, не поедем. То есть план обязывает прибыть. Загалом основні запитання обговорили, обов'язки розподілили. Тепер залишаються деталі та уточнення, аби якнайкраще підготуватися до знаменної події. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Після перерви поновили розгляд справи Миколи Романчука. На сьогодні триває дослідження відеоматеріалів та протоколів до них. Головною заявою стало повідомлення підсудного про зникнення деяких речей після проведення обшуку. Розпочалось засідання із повторного дослідження протоколу обшуку машини та вилучення коштів, що й стали причиною пред'явлення звинувачення. Претензії у захисту були традиційні. Протокол оформлено з порушенням законодавства. Коли перейшли до розгляду відеоматеріалів обшуку двох будинків, то судді виявили розбіжності в одному з протоколів. У тексті вказано, що частина предметів знята на відео, а от сам відеододаток до протоколу відсутній. На протоколу використовувалися відеозаписи, якісь дані фікс відео, камера, да, щось зачитувалось на відео, а додатками відеоматеріали не йдуть до протоколу. До цього протоколу додаток є відеозапис проведення. А де про це вказано? Точніше, будь ласка, може суд якось неважно, бо текст рукописний. Те, що ми застосовуємо відеозапис, то і є фактично. Факт того, що ми вивчали матеріали цього запису.
А от після оголошення протоколу обшуку другого будинку за адресою проспект Богоявленський, зауваження до цього документу виникли у підсудного. Як пояснив Микола Романчук, обшук будинку за адресою вулиці Белакуна, на його думку, взагалі був протизаконний. Він там не проживає з 2010 року. Переїхав після розлучення з дружиною. Тому всі речі, знайдені там, своїми не вважає. Серйозні звинувачення з вуст підсудного прозвучали на адресу слідчих, які проводили обшук. Це показано, що не можуть покрити. Його немає. В протоколі його немає. Мені не можуть дати відповідь. На фотографії вони підтверджають, що воно є в протоколі в пакеті, а його взагалі немає. Це дуже дорогоцінні предмети, які я не можу дати відповідь. І вони не можуть дати мені пояснення. У мене, наприклад, звезда, зірка Георгія, так? 38 грам чистого золота. 41 тисяча не коштувалося. Суд зауваження прийняв. Чи вплинуть вони на рішення суддівської колегії в подальшому, буде відомо під час винесення вироку. А поки розгляд відеодоказів триває, наступне засідання відбудеться вже завтра. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Ціни по-новому. Жителі Миколаївського району готові перекрити трасу державного значення. Причина – тарифи на проїзд з кількох сіл до обласного центру. Сторони конфлікту зійшлись у районній сесійній залі, аби розібратися у ситуації. Через погрози людей перекрити трасу районна адміністрація, в надії вирішити ситуацію мирним шляхом, зібрала всі сторони конфлікту на очну ставку. Розпочали із скарг громадян. Загалом людей турбувало кілька запитань до представників управління інфраструктури, керманичів району та перевізника. Місця зупинки громадського транспорту, що були затверджені ще кілька років тому, та наявність квитків. От скажіть, будь ласка, ви виїжджали на зупинки? Ви спілкувалися з людьми? Чи потрібні ці зупинки? Де вони потрібні? От розумієте, ви затвердили, вам надали, ви затвердили. Ми кінцеві споживачі. Ми хочемо, щоб як нам вигідно. Білети повинні бути вже до законодавства, білети впишіть. Якщо не буде цих білетів з радсада, кожному, щоб не то, що я просила білет, водитель знав і давав білет. Даєш гроші, ось тобі білет, там моя страховка і моєї дитини. Та головним залишалося запитання щодо постійних стрибків цін. Загалом за останній рік проїзд підвищився на 5 гривень. Голова райдержадміністрації висловила власну думку щодо ціни на проїзд. Ціна, я не можу сказати, що вона нас задовільняє, як мешканців району, як людей, які не отримують такі статки, не мають такі статки, які б дозволяло собі так. Такі ціни за проїзд платити. Будучи економістом з багаторічним досвідом, Алла Воробйова вважає їх виправданими. З цим погодився і керівник товариства перевізника «Оріон Авто». Валерій Буркун розповідає, що попри відміну державної компенсації, підприємство продовжує перевозити пільгові категорії населення у збиток собі. Також керівник нарікав на різке підвищення ціни на диспальне. Якщо ми купували ціну, ставили на дизельное топливо на опте 17.40, и за буквально две недели цена превысила 20.50, а сегодня она уже 21.50, то только одна из статей себестоимости увеличилась порядка 15-20%. Підвищення ціни на пальне зрозуміло всім, та людей дивує нестабільність вартості квитка. Селяни розповідають, ситуація з коливанням у вартості проїзду вже стала майже нормою для перевізника. Особливо яскраво це було видно 4 січня. Зранку був 17,80, потім був 14,85, потім був 17, потім був 15. Скажіть, чим хто взагалі регулює, контролює все інше? Звідки це береться? Ось таке питання. Розумієте, їде людина на роботу, вона бере там скільки там гривень карман, вона бере 30, і вона приходить, навіть такий сюрприз, знаєте, та ще з такими підскаками. Як це так? Я запитала водителя, скажіть, будь ласка, хто вам дав право повишати за один день 4 рази ціну? Він в телефонному режимі був, говорю, від руководства, хто вам сказав? Як подзвонили, так я повишав. Да, я кажу, може батько подзвонив, брат, сват. Чиновник профільного відомства пояснює це просто. Поки управління інфраструктури Миколаївської облдержадміністрації мало такий важіль впливу, як регулювання тарифу, вони впливали на ситуацію. Та нині – зась. До 15-го року ми до цього піднімали тариф, аж два роки там розраховували, два роки цей. І ми скажімо, не то, що там стримували, так виходить, що регулювали тариф.
Зараз ми не регулюємо. І ще більше того, зараз навіть інспекції по ценам, яка має це робити, немає. Учасники конфлікту тривалий час не могли дійти згоди, тож голова Миколаївської райдержадміністрації Алла Воробйова запропонувала людям викласти всі свої претензії у листах та надіслати їх їй та перевізнику «Оріон Авто» до 20 січня, після чого вони разом розглянуть всі матеріали та будуть спільно з перевізником шукати компроміс. Катерина Лисюк, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні за аварійною заявкою третій енергоблок Южноукраїнської АЕС відімкнули від енергомережі. Про це повідомляє управління інформації та громадських зв'язків станції. Відімкнено третій енергоблок Южноукраїнської АЕС від енергомережі для визначення причин погіршення вакууму в конденсаторі турбоагрегата. При перехідних процесах відключення енергоблоку порушень умов та межбезпечної експлуатації не було. Обладнання першого енергоблоку Южноукраїнської АЕС працює в заданому режимі. На другому триває планово-попереджувальний ремонт. Радіаційний стан на атомній станції відповідає нормам безпеки. Радіаційний фон на промисловому майданчику перебуває на рівні природних фонових значень, які було заміряно до пуску АЕС. Викиди та скиди радіоактивних речовин в навколишнє середовище не перевищують встановлених допустимих значень. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники ліквідували пожежу електрощитової в багатоповерхівці, яка розташована на проспекті Героїв України. На сходовій клітці утворилося щільне задимлення, через що люди не мали змоги самостійно вийти. За вказаною адресою виїхали відділення першої державної пожежно-рятувальної частини з охорони центрального району міста та чергова зміна оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС України в Миколаївській області. По прибуттю було встановлено, що на восьмому поверсі в одній з квартир залишилася жінка та маленька дівчинка. Рятувальники у ланці газодимозахисної служби, застосовуючи допоміжну лицьову маску, евакуювали жінку. Батько, який потрапив до помешкання у супроводі рятувальників, виніс дитину на вулицю. Постраждала й госпіталізована до лікувальних закладів для проведення обстеження та надання допомоги. В ході розвідки встановлено, що потрібна медицинська допомога маленької дівчинки, її батькам і бабусі. Визвали скору допомогу, к місту прибула скора допомога, евакуювали на свіжий воздух. О 13:50 за допомогою вогнегасників вогнеборці локалізували пожежу та ліквідували о 13:55 на площі 7 квадратних метрів. Залучалось 3 одиниці техніки та 10 чоловік особового складу. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївцям презентували книгу про одного з перших будівельників Миколаївського морського торговельного порту. Презентація історико-краєзнавчого видання відбулась у Миколаївській обласній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова. Автором книги є доглядач Народного музею історії Миколаївського морського порту Тетяна Ульянкіна. За подібну справу дослідниця взялася вперше. Її книга під назвою «Інженер Лоренс Юстас і його соратники у портовому будівництві» – це невеличкий посібник, в якому стисло розповідається про керівників порту дореволюційного періоду. Особливе місце в ньому відводиться інженеру Лоренсу Юстасу, який керував підприємством із 1885 до 1917 року. Біографія інженера розглядається у тісному зв'язку із історією розвитку Миколаївського порту. Під час написання книги дослідниця використовувала переважно матеріали із архівів нашого міста та Херсона. Джерелом для написання послугувала також і інформація, отримана із особистого листування з родичами героїв книги. Також бібліотеки, які були, і максимально використовувався інтернет-ресурс. Виложені документи, к щастю, вже багато оцифрованих документів із російських архівів, родственник Юстуса Лоренца Карловича, Андрей Андреевич Юстус, который живет тоже в России, в Калининграде, и по электронке мы с ним смогли связаться, обмениваться литературой, информацией, и вот весь момент как бы с родом Юстуса, потому что это очень давний род,
немцы Поволжья, когда при Екатерине сюда попали. То есть он все это собирал, тоже в своих уже там архивах. Книга вийшла накладом у 300 примірників, одразу у двох видавництвах – Ірини Гудим і «Дизайн та поліграфія». Однак головна заслуга як у написанні, так і у видавничому процесі належить автору книги. Нужно еще раз сказать, что Татьяна Ивановна вложила огромнейший труд и сделала все сама. В моей практике 28-летнего издательского опыта такой работы не проделала никто. Было удивительно, но она смогла в Word-компании связать книжку. Серед запрошених – історики, краєзнавці, бібліотекарі, студенти Миколаївського національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова, в якому навчалася і сама автор. Я вважаю, що це огромне, багаторомне достиження. Це не те, що музей вона підтримує, і город вона цим підтримує. Де ти там за границею вона написала, а вона розказала тут, нам розказала. Історія Миколаївського морського торговельного порту налічує кілька століть. Сьогодні він посідає провідне місце в інфраструктурі нашого міста і входить до п'ятірки найпотужніших морських портів країни. Включений до списку підприємств, що мають стратегічне значення для економіки України. Олена Спірюгова, Артем Кліменко, телевізійні новини Миколаївщини. Концепція нової української школи починається з сьогоднішніх студентів, які незабаром стануть біля дошки і навчатимуть школярів. Питання реформ загальноосвітньої школи обговорили за круглим столом в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. На реформування в середній освіті вже давно чекають і вчителі, і учні, і батьки. До обговорення концепції долучились студенти філологічного факультету, які на практиці вже спробували себе в якості вчителів-мовників. Ми спробуємо обговорити ті питання, що пов'язані із реформуванням організації мовно-літературної освіти в Україні, в нашому регіоні. Спробуємо поговорити про те, яких змін ми чекаємо у зв'язку з цією реформою у змісті шкільних програм, державних стандартів, якого оновлення потребує методика проведення уроків української мови і літератури, якої підготовки потребують вчителі. Підхід до нової української школи базується на принципово інших засадах. Ми в даному випадку вже повинні розглядати під кутом зору формування певних компетенцій. Які ці компетенції, як їх реалізовувати через викладання мови, через викладання літератури, яким чином відбувається формування фактично нового випускника нової школи. Студенти 4-5 курсів філологічного факультету мали змогу поділитись своїми спостереженнями та висновками від проходження виробничої практики в школах. Адже навчаючись в університеті, ще є час підготуватись до викладання за концепцією нової школи. Валентина Гурова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Велике завершальне свято новорічно-різдвяного циклу «Хрещення Господнє у народі Водохреща» відзначається православними християнами 19 січня. Цього дня у храмах лунають святкові служби, а далі йдуть до освячених ополонок. Наша знімальна група побувала в одному з миколаївських соборів. За кілька годин до початку освячення води на церковному подвір'ї вже збираються люди. Крани у ємності з водою перевіряють, черга поступово збільшується. До свята готуємося зарані, купаємося, правда, не в ополонці вдома. І вечеря вчора була, вся сім'я збиралася. Ми вдома трошки посвятимо всіх рідних, близьких. У мене мама в селі живе, їздю до неї, трошки привезу її. Так, квіти деякі вкропимо. У кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері людно, ще триває служба. Тим часом людей на вулиці більше. Розкладають на землі пляшки з власною домашньою водою, запишні осінні квіти та налаштовуються чекати далі. Приходимо в церкву, святимо воду, потім дітям роздаємо, які не ходять, поки возраст не підійшов ще. Використовують освячену цього дня воду традиційно для енергетичного очищення. Ну, жена ходить там вдома, кропить, там, п'є. Коли плохо чувствую себе, п'ю, і легше становиться. У
Очікувані зцілення тілесного та духовного не забувають і про Україну. Городянам бажаю дуже миру, саме перше. Здоров'я, щастя і миру, аби закінчилась війна, щоб було все добре. Анна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Святкова хресна хода та традиційне купання в День водохреща в Ополонці відбулось і на Нижній набережній. Хода до Енгулу, незважаючи на доволі відчутний морозець, назбирала чимало охочих. Сучасні протиріччя щодо походження масового купання в Ополонці не відлякують тих, хто вірить у диво та очікує на нього. В Миколаєві до цього свята обладнали три місця. Передує купанню святкова служба, молитви та благословення. Приходя на Йордан, хочемо теж очиститься, просвітитися і бути Божими людьми. Пусть Господь дарить нам силу духа, крепость веры, благочестие и чистоту. Мир Божий да пребывает со всеми вами. С праздником, дорогие братья и сестры! Традиційна ополонка у вигляді хреста, рятувальні спецзасоби та пильний нагляд працівників Державної служби надзвичайних ситуацій. Розпочинали купання справжні чоловіки. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини, які підготували наші журналісти. Я вітаю вас зі святом і зустрінемось вже завтра.